Бажаю здоров'я! З вами 333-й бронетранспортер. Всі ми чули про те, що собака – це друг людини. Але чи так це? Дізнаємося в нашому першому ранковому відео. Рота, перше ранкове відео заряджай. Вагонь! Mission failed. We'll get them next time. Ну ось, навіть серед собак є пранкери. Mission failed. We'll get them next time. От негідник, але все ж таки з гарним почуттям гумору. Mission failed. We'll get them next time. В нашому другому ранковому відео ми дізнаємося, як правильно робити селфі. Рота, друге ранкове відео заряджай. Вагонь! Мам! Було б ще кумедно, якщо б її інстаграм набрав би більше фоловерів, аніж у доньки. Мам! Уявіть собі, ось приходите ви після роботи додому, а там... Про це в нашому третьому ранковому відео. Проте, третє ранкове відео заряджай. Вагонь! А в нього, мабуть, ще і стат кафтанчика краще, ніж у господаря. Треба буде і свою історію браузера перевірити. Може, і мій кіт так робить? Кузя! Рота, струнко! Це був завершальний відеоролік на сьогоднішній ранок. З вами в 333 раз були комедії відеоролики з інтернету. Та я, Руслан Бронетранспортерів. Вільно, розійдись!